ВАЗ-2110 горить предохранитель на склоочисник. Зараз він в цьому положенні і у нас є замикання. Лампочки я під'єднав замість запобіжника. Дивіться, я беру його трошки рухаю і у нас замикання пропадає. Тепер він в цьому положенні, де було замикання, зараз оп. І це неісправність самого моторчика дворника. Якщо ми його знімаємо, у нас замикання пропадає. Ось так. Тому що люди вже хотіли міняти, потім сказали, що дворники, в нього моторчик рідний і справний, перевіряли, а новий не поставили, віддали в магазин. Тепер я людину відправив в магазин і все ж таки ми будемо міняти. Можливо, тут неісправність не в самому моторчику, а в його там контактах цього редуктора. Ось так.